Росія перекидає військову техніку до кордону з КНДР. Про це повідомило Радіо Свобода. Експерти пропускають, передислокація відбувається на тлі побоювань щодо ймовірного збройного загострення між північною Кореєю та США. Жителі прикордонних районів стали свідками великих військових конвоїв, які пересуваються потягами і автошляхами. Водночас у російському міноборони назвали ці пересування частиною звичайних військових навчань.